Пане Олексію, ну для балансу, так, треба сказати, що надійшла і безумовно гарна новина. Я маю на увазі, що ось цей острів, зараз покажу, острів Нестрига, так, на Херсонщині, ось він, так, де. Ми швидко переміщуємось по мапі, долаючи за сотні кілометрів. Абсолютно так. Ось цей острів Нестрига, тепер, як ви бачите на мапі Deep State, яку ми використовуємо, зафарбований в синє. Це що означає? Це значить, що цей острів контролюється силами оборони України. Пане Олексію, про значення контролю ось цього острову, так, я, зокрема, там сьогодні вже зранку у ваших колег навіть бачив якісь такі фрази, що, мовляв, росіяни фактично втратили контроль над Дніпром. Над переміщенням, да, над переміщенням. Будь ласка, поясніть, що це означає. Да, ну це теж доволі зрозумілі речі, навіть для людей не військових, для того, щоб тримати плацдарм на лівому березі річки Дніпро на Херсонщині, треба ж постійно тут його підживлювати, змінювати людей, які змінювати, постійно підвозити їжу, боєприпаси, воду, там вже нічого нема, в магазин не сходиш. І це треба робити, не можна привезти одразу багато, бо воно може бути знищено російською там чи артилерією, чи ракетою. Треба підвозити потрошечку всього. Але це робити часто. І ну, ще пару тижнів тому, ну і принаймні я чув про те, що ми намагаємось удосконалити тактику переходу через річку Дніпро, от, принаймні в тому місці, використовували там якісь трошечки трошечки змінені човни, там, ну, які саме, я так приблизно можу догадатися, але. Ну, можу зрозуміти, але ну давайте це залишимо вже офіційним повідомленням. І для того, щоб можна було швидше і безпечніше щось перевозити. Бо російські дрони вони слідкували за нашими човнами, які щось мали перевозити людей чи боєприпаси, і вони намагалися їх знищити. Ну, раз вдалося не тільки переходити зліво, з правого берега на ліве, а ще і вибити росіян з цього острову, це означає, що, ну, по великому рахунку, ці, ну, там же, ну, що не менше міномета, там наші є, я не кажу вже про артилерію, і там є РЕБи, і антидронові засоби, і ми можемо простіше робити, от дуже важливу річ, перевозити людей і, ну, силити засоби, людей, техніку, снаряди, набої, з правого берега на ліву, і там, ну, можливо, навіть розширювати плацдарм, бо наші плани по руху з цього плацдарму в бік Криму, тобто в бік Скадовська, в бік Армянська, ну, ніхто не відміняв. Зараз зрозуміло, треба тримати оборону, давати відсіч ворогу, тим більше пан Сирський каже, що ситуація загострюється, але, ну, це не означає, що ми не маємо планувати наші подальші контрнаступальні дії. І ну, це вже не є таємниця, що швидше за все наш контрнаступ він буде саме на півдні і саме в бік Криму. Ну, для цього всі підготовчі дії ми вже робимо.